побачили незнайомий предмет військового зразку. У Луцьку біля магазину виявили предмет, схожий на вибухівку. Ввечері 30 грудня у Луцьку на вулиці Клима Савури виявили підозрілий предмет, схожий на вибухівку. Власниця магазину хлібобулочних виробів вийшла на вулицю і помітила поруч зі спорудою магазину незнайомий предмет військового зразку. Він викликав у жінки підозри, тож вона вирішила викликати правоохоронців. На місце події прибули поліцейські та сапери Державної служби надзвичайних ситуацій та медики. Місце інциденту огородили. Під час поверхневого огляду експерти встановили, що предмет не становить небезпеки для оточуючих. Пішла на вулицю просто подивитися, чи все добре біля магазину, от, і побачила незнайомий предмет. От, але не придала цьому значення, але ну, все рівно щось всередині мене так тяготило, що щось воно не те. І я змушена була викликати поліцію. Поліція розібралася, вияснила, що це таке.